Ми всі вже говорили багато разів заїжджену фразу. Перед тим, як їдуть танки куди-небудь, туди починають працювати телеканали, а ми не вміємо на це реагувати. Тому що через інформаційну політику йде вплив ось сюди на мізки. Так я вас інформую, колеги, що за 2 роки з того часу, скільки минуло, в нас досі немає повної заборони на трансляцію російських телеканалів. Є тимчасова заборона суду. В нас всі вимагають якоїсь реакції адекватної на сепаратистські заклики, на ті концерти, які дозволяють собі вирізати слава Україні в українських телеканалах. Але в нас нема жодного інструменту у Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, щоб хоч якось на них вплинути, бодай штраф на них накласти. А ми засовуємо цей документ в кінець, в четвер. Він не дійде. 60 поправок, ми його не розглянемо. Це я відразу кажу. Хоча говорили багато, що цей документ треба розглянути. Далі. У нас є закон 5008. Це закон, який дозволяє Міністерству оборони після 1 січня мати засоби масової інформації для українських солдат. Да, ми зробили роздержавлення, і тепер таких засобів масової інформації для солдат нема. Ми всі тут говоримо про пропаганду, що нам потрібно піднімати бойовий дух тих людей, які сидять в окопах, да їм треба хоча б читати і розуміти політику української держави. Цей закон в першому читанні розглянути. Він абсолютно невеличкий, його можна розглянути, але його нема сьогодні в порядку денному. Це те, що я дуже прошу поставити в питання в блок національної безпеки, якщо вже не йдеться про інформаційну політику.